70% пожежних автомобілів, якими щодня виїжджають на виклики рятувальники Бердичівської 4-ї пожежно-рятувальної частини, вичерпали свій ресурс, розповідає командир відділення рятувальників Руслан Гаврилюк. За його словами, рятувальний автомобіль сприятиме швидкому виконанню поставлених завдань. Вона допоможе більш оперативно реагувати на виклики. Машина вивозить 2,5 тонни води, ємкість цистерни, 400 літрів п'яного образователя. Оснащена також обладнанням, оборудованням для ліквідації не тільки надзвичайних ситуацій на пожежі, але й обладнанням для ліквідації на ДТП. Є пневмообладнання, вишками світ можна подавати. 5 чоловік особового складу вивозить. Олександр Надворний – водій рятувальної машини у підрозділі. За його словами, необхідно вивчити, як працює обладнання, встановлене на машині. Ось до цієї станції – ножниці, кусачки, щіпці, домкрати. А ця станція – електро, 220 вольт подається від цієї станції. І ця станція також приводиться в освітлення для пожежного обладнання. Про характеристики автомобіля говорить керівник 9-ї державної рятувально-пожежної частини Олексій Романюк. По-перше, він ще вже має сучасне обладнання, необхідний бойовий одяг та спорядження, яким можуть користуватися не лише при пожежах, а й при дорожньо-транспортних пригодах або інших надзвичайних ситуаціях пожежні рятувальники. За словами керівника 2-го пожежно-рятувального загону Андрія Беглого, від сьогодні екіпаж цієї машини вивчатиме роботу нового обладнання. Також з автомобілем було передано деяку кількість пожежно-технічного озброєння, гідравлічний інструмент, бойовий одяг, спорядження. Нам потрібен деякий час для того, щоб переробити деякі конструктивні особливості, переробити кріплення відсіків під наше пожежно-технічне обладнання. Як тільки ми це зробимо, потренуємо особовий склад, тому що на автомобілі даного типу ми ще не працювали, навчимо їх. І як тільки будемо бачити, що ми готові, зразу ж його поставимо в оперативний розрахунок. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.